Прогноз погоди на 12 липня – вівторок. Схід сонця о 4 годині 54 хвилини, захід о 20 годині 49 хвилин. Місяць у Терезах та Скорпіоні, йде 9-та місячна доба. За народним календарем 12 липня відзначається День пам'яті славних і всехвальних святих апостолів Петра і Павла. Цей день вважається верхівкою літа. Наші пращури помітили, якщо ясно на цей день, рік буде хорошим, а якщо дощ, 40 днів ще буде негода. Найчастіше цей день сухий, спекотний та світлий. А ось якою буде погода 12 липня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 12 липня у Миколаєві та області на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Вітер північно-західний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 41%. В Миколаєві нічна температура досягне 18 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 21-26 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!